Сьогодні ми зібралися в нашому структурному підрозділі пункту села Бенедиківці з приємної нагоди завершення капітального ремонту пункту. Цей пункт є одним із найбільших наших структурних підрозділів в районі. Він обслуговує більше 15 тисяч населення, 17 населених пунктів. Бенедиківці обслуговує достатньо велику територію і по навантаженню, скажімо так, входить в топ-10 пунктів, які навантажені, скажімо так, якщо зрівнювати в межах області. Враховуючи нинішній стан і військовий стан, яка кожен день воює, справжньо воює за нашу незалежність. Ми дякуємо, що ви знайшли можливість. Чому? Тому що не всі, на жаль, керівники територіальних громад, голови громад розуміють, що Екстренка сьогодні хоч і єдина, але підпорядкування на нашому обласному, але людей звідси ніхто не забирав. Люди і надалі обслуговують мешканців громади і надалі стоять, скажімо так, перші, бо дійсно перші, які приходять, коли біда. І це дійсно добре, коли розуміють керівники громади, що це все ж таки хоч підпорядкування обласному, але все ж таки структура, яка обслуговує перш за все громаду. Людей ніхто не забирав, ми і надалі сплачуємо податки в місцевий бюджет, і коли є таке порозуміння, скажімо так, дійсно, ви підняли це питання, ми з охотою погодилися на це, тому що дійсно вони, працівники мають в гідних умовах перебувати, і бачимо, що разом дійсно можна зробити. І сподіваюся, що через невеликий час ми зможемо і в Лучках відкрити. І це такий от приклад, один із, скажімо так, перших або із небагатьох, які дійсно у нас 106 бригад. Понад 60 населених пунктів розміщуємося ми. І, на жаль, ще сьогодні не всі свідомі, але я впевнений, що сьогодні це таки один із перших кроків, які голови, які розуміють, що працівники все ж таки в громадах і вони надалі надають. І ініціатив таких небагато, але сьогоднішнім прикладом, я впевнений, ми покажемо іншим керівникам громад, що ніхто не забирає людей, люди і далі продовжують працювати. І хочеться, щоб вони працювали в гідних умовах. Така потреба у ремонті пункту виникала вже дуже давно. Він не ремонтувався, мабуть, із самого початку, як сюди зайшли працювати, біля 20-25 років. Так, пункт обслуговує, як ви сказали, не тільки Ракошино, пункт обслуговує і більше сіл, близько 15 сіл нашої територіальної громади, це Ізняцівський старостинський округ, Кальницький і Ракошинський. Тим більше пункт знаходиться на трасі міжнародного сполучення Київ-Чоп, сюди звертаються інколи іноземці. За кошти громади стеля, плитка, стіни, там плитка, везде вбиральня. В свою чергу Центр екстреної медичної допомоги встановив двері, вікна. Це дає натхнення працювати, свіжість, активність. Було все в занепаді і в дуже негарному стані. А зараз і дихається, і натхнення є, і просто приємно працювати.